Первомайській лікарні померла жінка, яка вчора потрапила у ДТП. Миколаївські рятувальники провели інструктаж у обласному палаці культури. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. У Первомайській міській багатопрофільній лікарні померла жінка, яка вчора, 17 липня, потрапила в дорожньо-транспортну пригоду з трьома загиблими. Про це повідомив головний лікар закладу Олег Чекрижов. Загиблій було 35 років. Вона пішла з життя о пів на другу ночі. Цілу добу медики боролися за її життя. Була підключена навіть Миколаївська обласна лікарня. Приїжджали три спеціаліста на допомогу. Повністю вона була обстежена, але, на жаль, не померла. Вона одразу попала в реанімаційне відділення, там вона пробула цілу добу. Нагадаємо, 17 липня приблизно у пів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 Миколаїв-Благовіщенськ зіткнулися рейсовий автобусний «Оплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» – «Шепетівка». Від отриманих травм загинув водій «Сітроена» 1984 року народження. Хлопчик 2007 та дівчина 2014 року народження померли по дорозі в лікарню. Вижила лише їх мати. Сім'я загиблих прямувала з Черкас на відпочинок. З пасажирів та двох водіїв рейсового автобусу ніхто не травмувався. Олександр Гордієнко, новини UA Миколаїв. Ім'я кандидата у народні депутати України від 132-го одномандатного виборчого округу Василя Мосякіна, який загинув 16 липня, досі є у виборчих бюлетенях. Ми зателефонували голові 132-ї окружної виборчої комісії Віктору Можаєву та запитали, чи виключатимуть Василя Мосякіна з кандидатських списків. Я не коментую ці речі, це є Центральна виборча комісія, згідно постановами якої ми і працюємо. Буде постанова ЦВК, ми будемо приймати рішення згідно з постановами ЦВК. До постанови ЦВК не виключати, не додати ми нікого не можемо. Ми як передаточне звіно в цьому випадку працюємо. Координатор спостереження громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий говорить, у таких випадках існує певна процедура. Виборче законодавство каже, що потрібно скасовувати реєстрацію кандидата. Відповідне рішення приймає Центральна виборча комісія. І це робиться шляхом також проставляння, якщо людина входить в бюлетені, виборчі бюлетені, проставляється штамп вибув. Штамп вибув проставляється дільничою виборчою комісією і передається печатка дана під час передачі якраз виборчих бюлетенів. Дільнича виборча комісія вже на засіданні проставляє цей штамп при перерахунку бюлетенів і при проставлянні. Я вбачаю, все ж таки можуть бути ризики з точки зору проставляння штампу вибув, тому що списки виборчих бюлетенів вже отримуються дільничими виборчими комісіями, і щоб вони просто встигли проставити штамп вибув до опечатування сейфу з виборчим бюлетенем і колись береться під охорону представник правоохоронних органів. Нагадаємо, тіло кандидата в народні депутати України по 132-му округу Василя Мосякіна знайшли 16 липня близько 19:30 на території комунального підприємства, яке він очолював у Первомайську. Причини загибелі з'ясовують правоохоронці. Версії слідства – самогубство та доведення до самогубства. Миколаївські рятувальники провели протипожежний інструктаж у Миколаївському обласному палаці культури, на якому 21 липня під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України розміщуватиметься виборча дільниця номер 764. Пожежний кран номер 12, він перевірений. Тут у нас знаходиться пожежний рукав, пожежний ствол і кран. Ми під'єднуємо пожежний рукав до пожежного крану. Одна людина бере пожежний ствол, друга відкриває кран. Після чого ми проводимо пожежогасіння. Також у нас тут розташований вогнегасник. Тобто ми маємо використовувати або вогнегасник, або вже пожежний кран. Но в першу чергу ми використовуємо вогнегасник. Дуже часто бувають випадки, коли ми можемо виявити не тільки пожежу, а можемо виявити на об'єкті незнайому речовину. Хтось залишив незнайомий
рейс, пакет, чемодан. У зв'язку з чим необхідно одразу повідомити співробітників поліції? В день виборів у підрозділах головного управління ДСНС України Миколаївській області чергуватиме 244 особи, 90 одиниць техніки та в резерві перебуватиме ще 244 особи та 79 одиниць техніки. Також на чергуванні будуть перебувати відділення піротехнічне аварійно-рятувального загону спеціального призначення і в разі необхідності будуть готові відразу виїхати на виклик. Патрульні поліцейські впроваджують у Миколаєві проєкт «Безпечний двір, безпечне місто». У його рамках спілкуються з жителями будинків, вказують на небезпечні ділянки поруч з домом, розповідають про правила поведінки у дворі, говорять з дітьми про незнайомців та вчать правилам дорожнього руху. Денис Сісін – мешканець будинку номер 7, що на вулиці Генерала Свиридова в Інгульському районі міста. Поспілкуватися з поліцією привів свого 8-річного сина. Те, що відноситься до дітей, ну, ви бачите, позаду мене дитячий майданчик, тут бігає достатньо велика кількість дітей, тому безпека, бачите, є дорога, тому безпека тут, звісно, має значення велике. Так ми проводимо зі своїми дітьми вдома якісь роз'яснення, але якщо приїжджає поліція, то дітлахам, звісно, це там вау, ефект вау є, поліція. Повертайся, ось так. Хто може переходити дорогу? Мені можна йти? Так. Да, я поїхала. А я? Так. Точно? Так. Точно, точно? Хорошо. А ви можете переходити? Ні, молодці. Отже, на груди і на спину регулювальнику, так? Ми йти, їхати не можемо. Сергій Філонов мешкає в цьому дворі. У чоловіка є плани зробити тут сусідську варту. Знаю про цей проєкт, що він є у Львові, у Києві, але те, що вже в нашому місті, це для мене новина, приємна новина. І, скажімо так, я буду своїми силами, своєю агітацією агітувати людей, тому що це, скажімо так, спокій кожного з нас, хто проживає в цьому будинку, в цьому районі. Допустимо, ну, от я там виходжу ввечері, там є там 2 години. Тобто я, допустимо, прогулююсь по тому ж району, якщо я бачу якесь правопорушення, тобто там паркування на газоні, чи там драка, чи ще щось, скажімо так, я набираю ту же поліцію, тому що в мене немає повноважень, допустимо, задержувати їх, я маю право виконувати тільки громадське задержання, затримування. Тобто, коли я, скажімо так, не хватаю чоловіка там за руку чи там заламую, а я не даю йому просто втекти з міста події. Ну, тобто, так от я кажу, не відходь, зараз прийде поліція, то будемо розбиратися. Інспекторка із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Юлія Рябокінь розповідає про мету акції. Те, що поліція і громада, вони роблять одну справу, вони роблять безпечним наше місто. Ми проводимо з дітьми профілактичні, ознайомчі такі бесіди на тематику, як поведінка з незнайомцями, нагадуємо, як потрібно себе поводити на канікулах, як поводити себе на воді і, звичайно, нагадуємо їм правила дорожнього руху. З дорослими говоримо про те, виясняємо, які в них є проблеми в їхніх ОСМД, що їх турбує і яким чином ми, саме поліція, можемо їм в цьому допомогти в вирішенні цих проблем. Проєкт «Безпечний двір, безпечне місто» триває. Патрульні поліцейські планують щонеділі проводити подібні зустрічі з жителями Миколаєва. Катерина Балєєва, Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин вже у нашому наступному випуску о 16:30. Зустрінемось.